Пропонуємо на продаж міський автобус Iveco Iris Bus. Двадцять місць для сидіння сидячих, плюс 76 місць стоячих. Спереду є показник маршрута світлодіодний, низька підлога, курсор, Iveco курсор. Це машина Євро 5 з такими рекламними табличками. Тоновані вікна. Бензобак. Двигун дизельний. Має три двері. Є камера заднього бачення. Ретардер. Це ручка ретардера. Автоматична. Тут панель цифрова. І ще є такий спідометр. Автобус в гарному стані. Таке сидіння для водія. Повний комплект. Люки. Сидіння пластикові. Одна пічка. Нагрівач від системи охолодження двигуна з вентилятором один. Це, скоріш за все, система якась підйому кузова. Це щось. Це для інвалідів, які тут сидять, вони самі, я так розумію, можуть керувати тут цією частиною. Такі сидіння пластикові, дуже надійні. Тут ще от одна пічка. Ітого три таких. Все. Тобто це міський автобус, він в гарному стані, дуже гарному стані. Люки, кондиціонер, це вентиляційні решітки кондиціонера. Це моторний відсік, накритий пластиком, закритий із сторони салону. Дзеркало. Низька підлога. Зеленого кольору ручки. От прийшов механік, зараз ми побачимо, спитаємо в нього тут трошки про все. От тут є вентиляційний дифузор, вентиляційний. Такі ручки. Щоб триматися шкіряні кріплення. Тут шкіра. Груба шкіра дуже. Дуже крепкі. Ще є показник наступної станції. Два дзеркала водія. Акумулятор варта 225 ампер.
12 вольт, два таких аккумулятора. Така тут ручка, вона відкривається, витягується. Підключення повітря ззовні. Такий от Євро-5 автобус. Дуже гарний автобус, кондиціонер з боку. Все, сідай, їдь, нема проблем тут. Камера заднього бачення тут. І показник маршрута задній. Ось такий Івеко. Так, двигун закритий, але зробимо фото.